Дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка не пустував ніколи. Перші конструкції – ракету та гірку – тут встановили рівно 60 років тому. Далі атракціонів більшало, а разом з ними і відвідувачів. До сьогодні, бо майданчик тепер не ігровий, а будівельний. Комунальники взялись демонтувати старі конструкції. Почали з гірки. 4-метрова залізна конструкція, яка ще сьогодні вранці була дитячою гіркою, тепер металобрухт. Проте місце, де вона стояла, не пустуватиме, кажуть комунальники. Невдовзі тут планують встановити нові каруселі. Новий атракціон, розповідає Василь Романюк, це дитячий ігровий комплекс «Корабель». Це тільки ігровий комплекс. Скільки? Ну, підприємці поки що не говорять. До роботи комунальників приглядаються школярі. Спочатку не розуміють, чому їх позбавляють безкоштовних розваг. Це погано. Це була моя любима горка. Чері. Це була моя любима горка. Жовта. Так любила з неї з'їжджати. А ви знаєте, що тут буде нова? Так. Ну, яка? Класна. Ще новіша і безпечніша. О, круто. Класна. Демонтують не всі конструкції. На черзі після цієї гірки ще одна. Решта атракціонів на майданчику справні, запевняють комунальники. Їх планують пофарбувати, майданчик обгородити. Для цього ми знімати не будемо, кажу, це лишається реліквією, кажу. От, це буде, кажу, пам'ятка, ми її просто відновимо. Оновлений дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка відкриють до початку літа. Обстежать і решту атракціонів у парках міста. Їх планують запустити до Великодніх свят.